Слава Ісусу Христу, вітаю вас на живому телебаченні. Ми знаходимося в Брюховичах, близу Львова. Таке гарне рекреаційне місце, де сьогодні відбудеться така подія – освячення будинку для тимчасово переміщених осіб. Цей будинок насправді є реабілітаційним центром патріаршої курії УГКЦ, але з початком війни він змінив свій профіль і, власне, зараз тут проживає близько 80 осіб, які через війну були змушені покинути власні домівки. Ми практично вже до повномасштабної війни виходили на завершення, але розпочалася повномасштабна війна, і ми мусили це приміщення, можливо, ще не до кінця було пофарбоване, але людей розмістити тут, поселити, тому що тут на сьогоднішній день постійно приблизно 90 осіб проживають від самого початку вторгнення повномасштабного. Царю Небесний, Вищителю душі істини, що всюди си все наповняєш, скарби дібри життя подателю, приміселися в нас. І очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насління Твоє. Ми сьогодні переживаємо, справді, можливо, один з найболючіших моментів історії України. Коли ворог прийшов на нашу землю, щоб у нас все забрати. Вкрасти наш дім, нашу землю, нашу батьківщину. Мільйони людей сьогодні є змушені залишати свої домівки. І тому ми, християни, відчуваємо своїм обов'язком відкрити не тільки свої домівки, але теж душу і серце до всіх тих, які сьогодні стали жертвами цієї несправедливої військової агресії. І ми сьогодні тішимося, що тут, у Львові, в Брюховичах, ми можемо всіх вас прийняти з вашими діточками. Для вас сьогодні відкриваємо цей простір християнської любові і християнської солідарності. Але сьогодні ми маємо теж особливих гостей. Гостей зі Сполучених Штатів Америки. Міжнародного найбільшого католицького чоловічого братства, яке називається «Лицарі Колумба». Бо це завдяки їхній помочі ми змогли цей будинок відремонтувати і відкрити для вас. Сподіваємося, що вам тут буде добре, тепло, затишно. Але ми хочемо так само, щоб тут ми творили простір надії. Бо ми так хочемо, щоб в один день кожен з вас міг вернути додому. Знаєте, мені так приємно, що тут між нами є родина із Бахмута. Можна вас попросити сюди наперед і вашу внучку Єва Марія. Де вона є? Ходи до нас. Сьогодні Бахмут – це місто, яке стало епіцентром найбільшої військової сутички після Другої світової війни. Близько 12 тисяч мешканців цього міста ще є там. Так. Які під щоденними обстрілами, без води, без хліба і води, без світла, не знають, чим далі робити. А нам так приємно, що ми можемо сьогодні цю Анну Марію обняти. Правда, Єва Марія, правда?
Але ми сьогодні хочемо теж працювати разом, для того, щоб не тільки Бахмут лишився українським, але щоб можна було його відбудувати. І одного дому, одного дня ви могли вернути додому. Але ми це можемо зробити лише тоді, коли будемо відчувати, що весь світ є з нами. Що Україна не є покинута. Що ми не є залишені і забуті у нашому болі. Тому та християнська міжнародна солідарність, вона рятує. Вона відкриває двері. Вона робить неможливе можливим. We have seen a people of extraordinary courage and resilience, and there's a great spirit of hope here in Ukraine amid your tremendously difficult situation. Ми побачили людей, які наповнені великою мужністю, сміливістю, витривалістю, але також побачили багато проблисків надії у тих людях, яких ми зустріли. In some of the conversations I've had, I have been told that the biggest concern is that the West would move on and that we would move on to other things and forget the suffering of the people of Ukraine. У розмовах із людьми відчувалося побоювання, що в цій війні, можливо, Захід залишить Україну наодинці і сконцентрується на інших проблемах. So I am here to tell you on behalf of the Knights of Columbus, on behalf of the 2 million members of the Knights of Columbus in the United States, in Canada, and around the world, that we will not forget. Тому я сьогодні тут присутній, щоб запевнити вас від імені усіх братів-лицарів, 2 мільйонів братів із цілого світу, що ми тут разом з вами і ми ніколи не забудемо вас. We will stay with you in this time of trial until the conclusion of it. І ми залишатимемося з вами разом до кінця, до перемоги. Smallest member of this community from Kherson. Kherson. Yeah, recently liberated city in the southern part of Ukraine. How old? Less than months. Less than months. Wow. They already explained. Well, that's very nice. Well, thank you so much. I'll take this home. Yes, thank you. Ми зустріли Діану, художницю, яка проживає в цьому будинку, і яка, власне, картину подарувала гостям з Америки. Діана, скажіть, будь ласка, найперше, що для вас означає така, що ваша картина поїде до Сполучених Штатів і такого поважного гостя? Ну, взагалі-то ця картина – це зимова версія цього пейзажу. Так. І якщо ви подивитесь у тебе віконце, то там є такий вид на цей домик. І мені він дуже подобається, і то був перший день, коли випав сніг. І це така ще більш пам'ятна дата, бо було дуже гарно, і я дуже вражена, що ця картина тепер буде в Америці, і там теж буде вид на цей домик з брюховичів у перший день снігу. Ну, до речі, дуже у вас цікаві картини, справді промовляють по-особливому. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, як довго ви вже малюєте і як проявляється у вас, власне, талант до малювання, в чому конкретно? Ну, це моя необхідність, мені просто необхідно малювати. Я малюю з дитинства в Донецькій області, я там ходила у школу малювання, ну як, ми там просто малювали усі, у мене був гарний вчитель, який малює ікони. Можете детальніше розповісти от про ці малюнки, вони явно, знаєте, натхненні, чи, скажімо, пов'язані з війною, з того, що бачимо, так? Детальніше, якщо можна. Так, звичайно. Це малюнок по спогадам, це діти в бомбосховищі, тобто це ось бомбосховище, взриви, але діти накрились такою яркою ковдрою, і вони фантазують, малюють, обіймаються, і нібито їх малюнок оживає. І ось ці всі малюночки, нібито дитячі, вони нібито, це їх мрії оживші. Ну і літак мрія ми, звичайно, також бачимо тут, він став символом таким за час війни особливим.
А ось цей військовий, так? Так, це наш військовий, тобто це показані їх найсвітліші емоції, переживання, бо він рветься всією душою до чогось гарного, до родини, до сім'ї, але він не може, у нього теж є обов'язки, він повинен усім допомогти. Ось. Цікаво, цікаво, дуже гарно справді мистецько. Ще кілька слів про себе розкажіть. Як довго ви тут живете в цьому будинку? Як довго ви у Львові? Довго, ще з 1 квітня. Я тут святкувала, ну як святкувала, у мене був тут мій день народження, і взагалі ми тут вже дуже довго. І не знаю, скільки ще потрібно бути. Звичайно, місце добре, але, звісно, дуже хочеться додому. Але прифронтове місто, то я не можу просто. А яке місто, до речі? Місто Курахове, Донецька область, біля Мар'їнки. Там зараз дуже багато боїв. По нас намагаються захватити. Мар'їнка поблизу це ще з 14-го року, як лінія розграничення. Бажаємо вам повернення додому в мирному, спокійному вашому місті на Донеччині. І дякуємо за ваш талант, за те, що ви тут, власне, його показуєте і втілюєте в життя, не заховуєте його. Дякуємо дуже. Так, і вам дякую. Добрий день. Нам також. Дуже приємно, здравствуйте. Дякуємо вам великі за допомогу. Ми дуже раді вас побачити. У нас тато ЗСУ, мій чоловік, захищає країну, військовослужбовець, а ми тут. Ми уїхали, тому що я дуже хвилювалася за дітей. У мене старша дівчинка на ході, 14 років має. Ми приїхали сюди. Ми щасливі, що можемо вас тут прийняти. Дякуємо вам великі. Ми також щасливі, що ви дуже приємні люди всі. Але я думаю, що один день ви всі зможете вернутися додому. Дякуємо вам. Так і буде. Бачимо і привели тих гостей, щоб вони побачили, через вас побачив весь світ. Що Україні потрібно ще. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава, так. А це ваша донечка? Так, вона на ходу в мене, вона ДЦП. Знаєте, я виростав з такою сестричкою двоюрідною, як вона. Тому я знаю. Я знаю. Ці особливі діти, які потребують особливої любові. Вона дуже добра дівчинка у нас. Таке пережила, переїхала. А вона вчить всіх решта довкола неї бути людьми. Так. Вони тоді такі учителі справжньої людяності. З нами є пані Ірина, яка є координаторкою цього будинку, координує тут його життєву діяльність. Пані Ірино, кілька слів, як зараз на даний момент виглядає життя в цьому будинку і скільки є тут людей і чим власне займається? Вітання всім. Людей на сьогоднішній день є порядка 80. Така кількість мешкає на постійній основі, але будинок, найбільша кількість, це ми приймали і 120 одночасно людей, тобто він може вмістити і до 150 людей. Людей багато мешкає на постійній основі, є багато людей, які приїжджають на кілька днів і їдуть далі. Ми допомагаємо їм від'їжджати до Європи, тобто вони рухаються в іншому напрямку. Багато діток маємо, діток є 20-30, вони тут вже кілька дітей ходить в школу, кілька дітей є маленьких, є і грудні дітки, і новонароджені дітки. Тобто цей будинок дає можливість перебувати усім людям, яким потрібний захист і потрібно десь мешкати. Так, це, я розумію, такий ігровий простір у вас, так? Привіт, діти і молодь. Добрий вечір вам. Добрий. Як ваші справи? А тут можна таке от складати, таке збирати, защіпати, так? Так. Да. Як вам тут живеться, скажіть, будь ласка? Добре живеться, хорошо. Так. Є чим зайнятися? Да. Не нудно? До нас приїжджають психологи, пані Мажена, і вона нам всякі завдання дає, ігри всякі ми гуляємо. Угу. А як з навчанням? Є, нема? Ну, мається на увазі, ви в школі вчитеся, чи ви вже студентка? Я вчусь дистанційно, мені ще не вчиться. Ага, зрозуміло. Дистанційне навчання, так? А ви що скажете? Як ви називаєтеся? Скажіть, будь ласка, які ваші ім'я? Я Зарідна, це моя сестра. Скажіть, а звідки ви приїхали? Ми приїхали з Генічеська. З Генічеська, так. Довго ви тут живете? Так. Приблизно місяць. Місяць? Ага, то ви такі, скажімо, ще відносно недовго. Коли мене закінчиться, уїдемо. Хочете додому, так? Я вам бажаю, щоб ви додому пошвидше потрапили, добре? Обов'язково.
А зараз, дорогі друзі, разом з Блаженнішим і з нашими гостями зі Сполучених Штатів, з лицарями Колумба, зможемо оглянути такі модульні будиночки, які тут будуть встановлені на території реабілітаційного центру. Вони розраховані якраз для того, щоб там проживали окремі сім'ї тимчасово переміщених осіб. І цей будинок складається з двох модулів. Це у нас перший модуль і поряд другий модуль. Будинок можна називати сімейним, так як він має дві окремих кімнати. Одна, наприклад, для батьків, а інша для дітей. Кухня, вітальня. So, this zone is kitchen and living room. Прямо у нас ванна кімната. The bathroom, over there, you can take a look. І це дві спальні. And two bedrooms. Two separate bedrooms. That's very nice. І що важливо, що коли закінчиться війна, і ці люди всі хочуть повернутися додому. Вони точно не хочуть жити, та як будуть мати не повернутися. Що це можна використовувати або для потреб реабілітації, чи перевезти його в гори, дітей, табори. Тобто це актив церковний, який церква завжди може будь-де, чи на море, чи в гори, щоб працювати далі своїми програмами. Потверджує економ, отець Любомир Яворський нам детальніше розповість про концепцію цього проєкту з будиночками. Отже, Любомире, бачимо, територія велика і роботи тривають. Так, роботи тривають постійні. Бачите, в нас тут такий прихисток для вимушено переселених осіб. І на щодень проживає приблизно 90-100 осіб. І ми побачили, що нам критично бракує місця. І достойного місця, де люди можуть проживати, бо війна затягнулася. А тут багато людей, наприклад, з Бахмута, де вже не мають куди повернутися, чесно кажучи, до своїх домівок, але дуже хочуть і мріють про це. І ми, власне, за підтримки наших донорів, партнерів сьогодні різних, запускаємо такий проєкт формування модульного містечка. В даному випадку тут у нас на території нашого центру ми розмістимо 35 будиночків за підтримки лицарів Колумба. Саме таких, як ми бачимо на фото, на відео зараз. Ми бачимо на відео зараз, так. Це практично на сім'ю будиночки зі всіма умовами для гідного проживання тут, в цьому центрі, та, нашому. Але маємо плани також і в інших. Новояворівську зараз пропрацьовуємо, щоб там розмістити ще 160 будинків. Тому розвиваємося, працюємо для того, бо насправді кожен з нас має щось робити. Чим більше нас буде щось робити, тим більше ми можемо допомогти. Так. Це все робимо для людей. Отже, наскільки таке житло є практичне? І ви чули якісь відгуки вже може від людей, які принаймні оглядали з переселенців? Ну, я вам скажу чесно, що головний критерій для мене був і для виробника, який їх виробляє, це чи я би хотів в такому будинку жити. Для мене це був критерій. Я в такому будинку хочу жити, хотів би жити. Хотів би мати такий будинок, де міг би приїжджати, відпочивати. Тераса, ванна, спальня, панорамне вікно, кімната для дітей, де вони можуть вчитися, навчатися. Насправді це є достойне тепло, тепла підлога, конвекторне опалення. Можна поставити сонячні батареї, він повністю автономний, є скважина, вода. Тобто він повністю сам себе може забезпечувати, незалежно від різних пригод, які з нами робить північний сусід, який називається росіянин. Пам'ятний подарунок від пана Патрика Келлі, медаль лицарів Колумба з архестратигом Михаїлом, який зображений на фоні Софії Київської. Дякую.